Щодня в Україні помирає 6 жінок від раку шийки матки. В Європі ця цифра становить 18. Цю страшну статистику і її причини розглядали медики, гінекологи, онкологи на обласній практичній конференції «Сучасні стратегії профілактики та раннього виявлення раку шийки матки». Стосовно програми вакцинації підлітків та в тому числі і дорослих людей, підтримка від держави є те, що закупівля йде вакцин централізовано, а також з регіонального бюджету. Найкраще в нашій області це є місто Івано-Франківськ та місто Калуш, де найбільші показники вакцинації підлітків та дівчаток та жінок. В тому числі можна ще відмітити такий регіон, як Городенка. Побачивши все це, в 2016 році нами вперше в Україні було проведено всеукраїнську конференцію стосовно вакцинації та діагностики скринінгу так званого раку шийки матки. Вони йдуть в поєднання. Спочатку йде вакцинація, потім скринінг. Адже ми знаємо, що причиною раку шийки матки, а це приблизно десь тако 6 жінок, близько 6 жінок, як свідчить статистика нашого канцер-реєстру України за 14 рік, 6 жінок в день в Україні вмирають від раку шийки матки. Тобто це є велика проблема. Тому наша влада нашої області звернула це увагу. І в 2017 році був закуплений апарат, який називається апарат для рідинної цитології, вартістю 3,5 мільйона гривень. І він вже поставлений в обласний перинатальний центр з метою проведення всестороннього скринінгу нашої області. Зокрема, це 14 районів. Яке місце влади, напевно, буде всіх цікавити в цьому? Місце влади буде в тому, що ми будемо звертатися листами до всіх профільних заступників, голів районних державних адміністрацій з тою метою, щоб вони закладали кошти на вакцини і на реактиви для проведення скринінгу для рідинної цитології при патології шийки матки. Проблему здоров'я дівчаток-підлітків у нашому суспільстві почали досліджувати порівняно недавно. В світі вже кілька років застосовують вакцину та скринінг для попередження раку шийки матки. На Прикарпатті вакцинація підлітків включена в регіональну програму. Головне – пояснити батькам, наскільки це важливо. В Івано-Франківську, Калуші, Городенці вже ведеться серйозна робота з вакцинації дівчаток. У нас започатковано дві програми, включені питання в дві програми репродуктивне здоров'я населення Прикарпаття і здоров'я населення Прикарпаття по боротьбі з раком шийки матки. І передбачається не тільки вакцинацію, тому що це проблема на даний час не тільки кожної особистої людини, а й проблема державна. Питання стоїть у тому, що це є людський фактор, тому що якщо людина захворює на рак шийки матки, це є трагедія в сім'ї. Це є проблема для держави так само, тому що держава дбає за кожну людину як особистість. І плюс до того, це є фінансові витрати, які досить значні, коли виявляється запущений рак шийки матки. На даний час є всі можливості для того, що ми говорили, що ми можемо побороти рак шийки матки. Зв'язано це з тим, що виявлений збудник, один із небагатьох причин, які ми знаємо виникнення раку, це є рак шийки матки, де виявлено, що і доказано, що причиною раку є папіломовірус людини, який передається статевим життям. Тому ми можемо говорити про те, що якщо ми будемо говорити за якісь моральні ведення стилю життя, якщо ми будемо говорити за те, що є вакцина, яка профілактує передачу виникнення раку цього папіломовірусу людини, і говорити про те, що в нас є, і сьогодні буде на конференції в нас озвучуватися, що є сучасні методи діагностики раннього виявлення раку шийки матки, що дасть можливість на ранніх стадіях пролікувати, і щоб воно було менш затратне і більш ефективне. Тому на сьогоднішній день ці питання будуть озвучені спеціалістами. Ми хотіли все-таки довести до людей про те, що якщо люди будуть мати інформацію, все-таки будуть вакцинуватися, відповідно буде ризик, це буде профілактика. Якщо будуть приходити медичні огляди, ми можемо вчасно, навіть якщо і є такі ситуації, виявити рак і надати людям адекватну нормальну допомогу. І це забезпечить нормальне далі життя людини. Лікарі-онкологи Прикарпаття щороку виявляють
виявляють 111-138 нових захворювань раку шийки матки. Причина – вірус папіломи людини, який дуже поширений і при сприятливих умовах викликає рак. Вакцинація передбачається, в усьому світі впроваджується це з підліткового віку, до того часу, поки дівчатка, хлопці не живуть статевим життям, для того, щоб вже виробився імунітет і цей вірус не міг передаватися. Тобто з підліткового віку. В нас за підтримки і обласної державної адміністрації, і обласної ради, в нас виділені кошти на фінансування з бюджету області, на безоплатне фінансування. Воно не є повністю, що перекриває всі потреби області, але є ті речі, які ми можемо надати для того, щоб дівчатка були вакциновані. Прикарпаття – другий регіон після Дніпропетровської області, де лікар-онкогінеколог Степан Долик впровадив вакцинацію дівчаток-підлітків. В нашому відділі скупчуються люди з занедбанням раку шийки матки, занедбанням молоді жінки. І тому мене це дуже схвилювало. Я почав запроваджувати вакцинацію в нашій області, соціальну програму, державну програму. Друга область в Україні після Дніпропетровської області. 342 дівчинки щороку на 5 років вперед буде вакциновано. А що це означає? На 10-20 років не буде ні передраку, ні раку шийки матки у цих дівчат. У нас, наприклад, зараз проходить державна програма і по вакцинації, але ми би хотіли ще мати державну програму по скринінгу. Тобто ми би хотіли провірити всіх жінок хоча б 80% протягом 10 років, раз в 3 роки. І тоді би ми зменшили занедбаність, захворюваність і летальність від раку шийки матки удвічі. Фінляндія мала колись захворювання 36 на 100 тисяч населення, а 10 років провела скринінг, і в них стало 4. Мала летальність 11 на 100 тисяч населення, а стало 1. Тобто скринінг. Тобто, якщо наші жінки всі почнуть ходити хоча б щороку, хоча б раз у 2 роки і здавати аналізи на рак шийки матки по цитології, то в нас би зменшили захворюваність, занедбаність і летальність. Основний метод профілактики онкологічних захворювань – це вчасна діагностика. Вакцинація дівчаток у підлітковому віці дуже важлива, навіть необхідна. До речі, лікарі першими подають приклад і вакцинують своїх донечок.